Так виглядають старі аеротенки. Тут відбувається передостанній етап очистки нечистот перед кінцевим відстоюванням та зливом їх у річку. У цих аеротенках рідину очищують від біогенів та інших хімічних речовин. Другий етап реконструкції почнеться з будівництва нових резервуарів. Другий етап реконструкції буде здійснюватись вже безпосередньо в зоні біологічної очистки. Ми побудуємо нові аеротенки, нову систему дегідрації, мулу і зберігання. Ми хочемо довести повністю ці споруди до європейського рівня, повністю реконструювати і мінімалізувати негативний вплив на екосистему річки Південний Буг, ну і, звісно, всього Чорного моря. Зараз пропускна спроможність цих резервуарів – 55 тисяч метрів кубічних на добу. Модернізовані зможуть очищувати близько 100 тисяч метрів кубічних. Десь більше 10 мільйонів євро буде коштувати ця реконструкція. Зараз ми визначаємо підрядника, і після цього вже можна буде більш точно сказати, скільки це буде коштувати місто. Проєкт під назвою «Розвиток системи водопостачання та водовідведення в місті Миколаїв» почали розробляти у 2006 році, частково втілювати декілька років тому. Кредитні гроші на його реалізацію надає Європейський інвестиційний банк. Частина надійде на грантовій основі. Нещодавно місто Миколаїв отримало гарні новини, що цей проєкт ратифіковано ще на 5 років, а також ратифікована грантова складова. Це означає, що місто Миколаїв отримає 5 мільйонів євро безповоротних коштів. Це означає, що світова спільнота дійшла до того, що ми можемо жити в різних економічних умовах, в різних соціальних умовах рівенства чи нерівності. Проте ми всі п'ємо воду зі світового океану. Вони допомагають сьогодні нам зробити світовий океан чистішим, і аби ми, миколаївці, зробили так, щоб наші фактично продукти нашої життєдіяльності не робили гіршою воду іншим європейським державам. Перед попаданням до аеротенків нечистоти, які потрапляють сюди з всього міста через ці дві труби, проходять низку механічної очистки. Все обладнання тут нове, процес максимально механізований. На реконструкцію витратили майже 1,5 мільйона євро. Загальна вартість проєкту – понад 15 мільйонів євро. Розпочати другий етап реконструкції планують через місяць-два. Все залежить від узгодження всіх організаційних питань з інвесторами та строків укладання договору. Розповів директор Миколаївводоканалу Борис Дуденко. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.